Два удари російських крилатих ракет зафіксували у Запоріжжі близько 14:30. Про це повідомили у Запорізькій обласній військовій адміністрації. За попередньою інформацією, поцілили в цех одного із підприємств міста у Дніпровському районі, яке зазнало значних руйнувань. Керівник підприємства вивів працівників до укриття, що, напевно, врятувало їхнє життя. Попередньо поранені 7 людей. Про це написав заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Журналістів Суспільного на територію підприємства не пустили. Про те, що бачили і чули, розповіли місцеві жителі. Такий вибух, що це. Я ту ракету бачила, як вона пролетіла. Гуляла собачку. Я ракету побачила і тікаю в квартиру. Тряслись руки, серце одразу заболіло, але зараз вже заспокоїлись. Вже. З дитиною гралися вдома. А потім, як почули, як летить, пішли в коридор, сховалися і вже почули вибух тоді, і потім залишались там. І знов почули, як друга летить, і почули, як впала, і потім дитина вже на другий був наче сильніший. Дитина злякалась, заплакала. Ось, а потім почули запах гарі. Осколок прилетів у вікно, мабуть, вікна чи йогось зверху, чи звідкось, не знаємо. У нас там такі тріщини на вікні, а так, ну, воно стоїть, все ціле. Подробиці щодо наслідків влучання російських ракет у наступних випусках новин на Суспільному.